Народний фронт вимагає якнайшвидшого ухвалення закону про відновлення територіальної цілісності нашої держави 7163. Цього тижня вже буде 2 місяці, відколи цей законопроект було прийнято в першому читанні. І 17 листопада наш комітет з питань національної безпеки і оборони рекомендував ухвалити цей законопроект в другому читанні, врахувавши понад 240 правок, майже 700 поданих. Ми вимагаємо внести законопроект у сесійну залу для остаточного ухвалення. Я нагадаю, що позиція Народного фронту є послідовною і зрозумілою. Росію треба визнати агресором, закріпити за Кримом і Донбасом статус тимчасово окупованих територій. Росія повинна понести повну відповідальність за свої злочини на українських територіях. Така позиція України цілком обґрунтована міжнародним правом. Наступне. Ми наполягаємо, що бюджет має бути внесений на голосування 7 грудня. Для Народного фронту є дуже важливим, щоб у бюджеті 2018 року були збережені ключові програми соціального захисту, які були започатковані при уряді Яценюка, програми житлових субсидій та теплих кредитів. Окрім того, важливо постійно збільшувати фінансування війська та оборони. Народний фронт вимагає, щоб бюджетний норматив у 5% ВВП на оборону був профінансований з загального фонду бюджету 2018 року. Українське військо треба якнайшвидше переозброїти сучасними ракетними та безпілотними системами. Необхідно постійно підвищувати зарплати військовим. Ми маємо зробити військову кар'єру престижною для більшості українців. Ми також наголошуємо на необхідності ухвалення законопроєктів про соціальні гарантії для українських військових. Це 5027, 6109 і 6689.